Один з найпафосніших київських ЖК «Ріджент Хіл» розташовується на Печерських пагорбах. І квартири тут рік за роком потрапляють у рейтинги найдорожчого столичного житла. Оренда тут сягає 600 тисяч гривень на місяць, купівля – 250 мільйонів гривень. А це Toyota Camry на номерах прикриття. Вона виїжджає з підземного паркінгу житлового комплексу і прямує у Державне бюро розслідувань. Ворота для автівки підіймають заздалегідь. Зустрічати виходить охорона. Усі ці почесті, за нашими даними, для заступника директора Державного бюро розслідувань, а також керівника Головного слідчого управління Олександра Удовиченка. І Олександр вміє дивувати. Йому 35 років, і він вже друга людина в ДБР. Звання полковник ДБР. Так зване нове обличчя, але зі старими звичками. Тому... Усім привіт! Мене звати Ярослава Вольвач, і сьогодні я записую це відео з цієї студії для того, щоб Олександр Удовиченко, коли буде його дивитися, почувався як удома. Что мы херели объявлять этому пидорасу, что его уволили, блядь. Вы даже вообще не понимаете, куда вы влезли. Олександру Удовиченку 35 років. Кар'єру розпочав у 2012 році помічником прокурора Нової Каховки. До 2015-го працював прокурором у Новій Каховці, а згодом в Одесі та області. У 2016 році став прокурором у прокуратурі Автономної Республіки Крим, а вже у 2017-му – заступником прокурора Криму. У ДБР Удовиченко був керівником патронатної служби з 2018 року. У 2021-му очолив головне слідче управління, а у 2023 році став першим заступником директора ДБР. Быстро нахуй закрывайте дела, блядь. Я не ухожу, постанул, еще скажу, что это типа Роман решил, и чтобы я не был должен работать. Це фрагменти записів від 2019 року, широко відомих як плівки труби. На них нібито Олександр Удовиченко говорить про справу щодо заарештованих у Миколаєві нафтопродуктів. Удовиченко, який тоді був головою патронатної служби ДБР, нібито пропонує тодішньому директору бюро Роману Трубі розібратися з цією справою, адже вона пов'язана з компаніями Ігоря Коломойського. Плівки Труби опублікували анонімно. Автори публікації стверджували, що Олександр Удовиченко є довіреною особою Труби, його гаманцем і контактером, через якого вирішуються делікатні питання. За понад 5 років роботи на топових посадах у ДБР Олександр Удовиченко не те, що не обзавівся нерухомістю саме у ЖК «Ріджент Хіл». У нього взагалі немає власного житла у столиці. Згідно з останньою декларацією чиновника, він просто винаймає квартиру у Голосіївському районі Києва, неподалік метро Васильківська. Це елітний ЖК «Парк Авеню ВІП». Не центр, але усе на рівні. Офіційно у Олександра Удовиченка є тільки земельна ділянка у селі Рославичі Київської області. Але не у дорогому котеджному містечку, яке вже фігурувало в інших антикорупційних розслідуваннях, а прямо там, на безлюдному схилі, де немає ні нерухомості, ні інфраструктури. Немає у Олександра Удовиченка і автівок, тобто практично взагалі ніякого власного майна. Тоді як його службова Toyota Camry опинилася у ЖК «Ріджент Хіл». Для того, щоб нам це зрозуміти, потрібно заглибитися у перипетії особистого життя Олександра Удовиченка. У своїй останній декларації Олександр Удовиченко вказав, що проживає спільно з Христиною Удовиченко. В дівоцтві – Копач. Жінка також родом з Одеси, як і сам Олександр. Все життя Христина займається косметологією. Раніше пара була у шлюбі. 10 років тому у Олександра і Христини народилася донька Поліна. Потім подружжя розлучилося, а тепер знову зійшлося. І проживає разом вже на умовах цивільного партнерства. У телефонах інших користувачів саме Христина Удовиченко підписана як власниця елітної квартири на Печерську.
Офіційно у жінки немає жодної нерухомості у столиці, на відміну від її близької родички Ірини Копач, яка найімовірніше є тіткою Христини, до речі, також фахівчиня з косметології. Судячи з підписів її контакту у телефонах інших користувачів, жінка живе і працює в Одесі. Ось тут. Аж тут раптом у жовтні 22-го року, у розпал повномасштабного вторгнення, косметологиня з Одеси купує трикімнатну квартиру в одному з найелітніших столичних ЖК. 125 квадратів. Зараз така квартира коштує від 37 мільйонів гривень, тобто від 900 тисяч доларів. Але оскільки це елітна нерухомість і ціни на неї є досить стабільними і прив'язаними до долара, то і у 2022 році її ціна складала мінімум 900 тисяч доларів. І поки світові трейдери вирішували, у що інвестувати, у біткоін, золото, Ірина з Одеси зробила ставку на ботокс. І не прогадала. Пощастило Ірині Копач із ціною на квартиру, яку вона купила за 1 900 000 гривень. Саме така ціна вказана у договорі купівлі-продажу нерухомості. Тобто, ще раз, реально сплачених за тогочасним курсом 50 тисяч доларів проти реальних ринкових щонайменше 900 тисяч. У квітні 2024 року на жінку оформлюють окремий паркінг у цьому ж ЖК за 100 тисяч гривень. Головні питання – хто і чому продав квартиру і гараж тут за настільки заниженою вартістю звичайній косметологині з Одеси, яка, за збігом обставин виявилася тіткою коханої дружини заступника директора ДБР. Для того, щоб це зрозуміти, потрібно повернутися на 10 років назад. У 2013 році триває будівництво ЖК «Ріджент Хіл» на Печерську. Тодішній начальник головного управління архітектури КМДА Сергій Ціловальник називав це будівництво незаконним, але забудовника називати боявся. І це не дивно, адже ЖК зводила родина тодішнього нардепа від Батьківщини Олександра Дубового. Усе в найкращих традиціях попередників – рейдерство, тітушки і ніякої реакції на незадоволення місцевих жителів. У 2014 році, після Революції Гідності, Дубовий не пройшов до Верховної Ради, але це не завадило йому зберегти і вплив, і зв'язки. Щоб краще зрозуміти, хто такі Дубові, скажу, що в іншому їхньому розкішному будинку на Печерську, вартість оренди якого переважала 1 мільйон гривень на місяць, за часів Януковича жив олігарх Сергій Курченко. Відомий оборудками на ринку палива і нафтогазовидобування. У 2014-му журналісти пов'язували Дубового з розкраданнями на закупівлях для Укроборонпрому. А за 3 роки, у 2017-му, Дубовий виходив з адміністрації президента із тодішнім головою оборонного комітету Верховної Ради Сергієм Пашинським. Чоловіків, за даними наших джерел, пов'язує багаторічна дружба і партнерство. Ці кейси після створення ДБР могли і мали би розслідуватися співробітниками бюро. Але діяльність Дубового і його партнерів справді зацікавила тільки НАБУ. У 2020 році йому вручили підозру у заволодінні мільйонами Одеської міськради внаслідок купівлі за завищеною вартістю заводу «Краян». І поки Олександр Дубовий світився у корупційних хроніках, його дружина Світлана Дубова розбиралася з нерухомістю. Вона від самого початку була інвесторкою будівництва «Ріджент Хілу». Квартиру, де нині мешкає наш герой, 35-річний полковник ДБР Олександр Удовиченко з родиною, у 2018 році вона передала практично собі ж. Точніше, ТОВ «Гранд Рент», де вона була засновницею і мала суттєву частку корпоративних прав компанії. І після усіх цих подій, після початку повномасштабного вторгнення у жовтні 22-го року, косметологиня з Одеси Ірина Копач купує квартиру у «Ріджент Хілі» по заниженій у 18 разів вартості у ТОВ «Гранд Рент». Усе це сухі факти. Якщо додати їм контексту, виходить, що родина заступника директора ДБР купила квартиру за ціною у 18 разів нижчою за ринкову у екс-нардепа, підозрюваного в корупції великих масштабів. Мабуть, саме так виглядає дружба з сім'ями. Утім, насправді це схоже на подарунок Дубового Удовиченку. І навіть в найкращому для нашого персонажа випадку це можна охарактеризувати як ухиляння від сплати податків шляхом заниження реальної вартості майна.
Все ще сумніваєтеся, що Олександр Удовиченко реально живе у цій квартирі? Розвію сумніви остаточно. До того, як квартиру купила його, по суті, родичка Ірина Копач, він сам жив у ній безоплатно. Цей факт Олександр Удовиченко вказав у своїй декларації за 2021 рік, додавши, що квартиру йому для проживання надала особисто дружина екс-нардепа Світлана Дубова. Отже, тепер Дубові і Удовиченки офіційно сусіди. За даними наших джерел, Дубові і досі займають пентхаус на 5-му поверсі будинку. ЖК Ріджент Хіл будувався як для себе, по-багатому навіки. Ми прикинулися орендаторами елітної нерухомості і покажемо вам, як усе виглядає зсередини. На сайті вказано, що будівля виконана у стилі Ренесанс, та я б назвала це запізнім пшонкоко. Мармур, золото, дуб, чорний граніт та онікс, перські килими, антикваріат 18-19 століть та справжній бивень слона. І поки світові дизайнери інтер'єрів тільки оголошують тренд на повернення до максималізму, Олександр Удовиченко їх випередив, передбачивши, що все нове – це добре забутий важкий люкс часів Януковича. Але вимикати це відео ще зарано, бо у нас на черзі ще один об'єкт нерухомості, записаний на людину, яка стала нам, вже майже рідною – тітку Христини Удовиченко Ірину Копач. У 2021 році, коли Олександр Удовиченко очолив головне слідче управління ДБР, Ірина Копач купила собі ще одну квартиру на Печерську у елітному ЖК «Грінвіль». Площа 100 квадратів. Фактично, родина Удовиченків купила житло за 6 мільйонів 335 тисяч гривень напряму у забудовника. Зараз квартири такого метражу у ЖК «Грінвіль» продаються за 9 мільйонів гривень. Тоді ж, у 2021 році, у тітки коханої Олександра Удовиченка з'явився новий Mercedes-Benz за майже 4 мільйони гривень. Ми намагалися зв'язатися із самим Удовиченком, із його коханою, із її родичкою, для того, аби зрозуміти, на які кошти родина купила елітну нерухомість. Утім, говорити з нами ніхто з учасників цієї історії не захотів. Зараз зарплата Олександра Удовиченка у ДБР складає приблизно 150 тисяч гривень на місяць. Ми часто чуємо тези про те, що посадовцям потрібно платити пристойні зарплати для того, щоб запобігти корупції. І на нашу думку, зарплата у Олександра Удовиченка, непогана. Але, звісно ж, її не вистачило б на купівлю елітних квартир та ще й оренду однієї зверху. Жінка Удовиченка Христина декларує приблизно 16 тисяч гривень доходу від заняття косметологією у Києві. І, як ми бачимо, доходи від заняття косметологією в столиці зовсім не ті, що в Одесі. А тепер давайте без жартів. Державне бюро розслідувань займається злочинами, скоєними іншими посадовцями. І ми би дуже хотіли побачити ефективність ДБР у цьому напрямку, а не у напрямку самозбагачення.